твори цього американського письменника видаються багатомільйонними тиражами в усьому світі. Успіх прийшов до нього у 1996-му, одразу після публікації першого роману «Щоденник пам'яті», який став лідером продажів вже через тиждень після презентації. Автор, як кажуть, прокинувся знаменитим. Ніколас Спаркс – король романтичної прози. Запанувавши в середині 90-х на романтичному книжковому олімпі, американець не покидає цієї вершини й досі. Його літературна кар'єра триває 20 років. За цей час Ніколас Спаркс написав 18 романів, серед яких відомі та улюблені «Щоденник пам'яті», «Послання у пляшці», «З першого погляду», «Дорогий Джон» та «Тиха гавань». Практично всі його твори стали бестселерами. Ніколас Спаркс є одним з найбільш екранізованих авторів сучасності. 10 його романів були втілені на екрані. Такі як «Послання у пляшці», «Поспішай любити», «Щоденник пам'яті». А у 2016-му у прокат вийде фільм «Вибір», який стане 11-тим екранізованим романом Ніколаса Спаркса. У повсякденному житті Ніколас Чарльз Спаркс є особистістю вельми цікавою. Він народився за 8 хвилин до Нового року, 31 грудня 1965-го, у містечку Омаха в родині професора і домогосподарки. Писати почав ще в школі, але в університеті навчався на спортивну стипендію. У рік випуску Нікола зустрів свою майбутню дружину Кеті Коут. Вони разом вже 26 років, виховують 5 дітей. Спаркс – ревний католик і завзятий спортсмен. Щотижня пробігає 30 миль, 4 рази на тиждень займається зі штангою в тренажерному залі. І як результат, у 2000 році People Magazine визнав Ніколаса Спаркса найпривабливішим чоловіком. Щорічно автор публікує нові твори. У чому ж причина шаленої популярності Ніколаса Спаркса? Успіх американського автора можна пояснити кількома причинами. По-перше, це гарно придумані самобутні сюжети. По-друге, це афористичність його творів. Багато цитат із романів Спаркса стали справжніми афоризмами і часто використовуються в сучасному інтернет-просторі. І нарешті, по-третє, філософічність його творів. На тлі романтичного сюжету автор розмірковує про такі важливі поняття, як вірність, дружба, самопожертва і сила кохання. На написання роману «Щоденник пам'яті» Ніколаса Спаркса надихнули стосунки дідуся та бабусі, його дружини Кеті. Я ніколи не забуду, як ті двоє фліртували. Таке побачиш нечасто. Вони були одружені 67 років і досі любили один одного. Я хотів написати книгу про таку любов. Я хотів, щоб люди знали, що вічне кохання існує. Спаркс створив «Щоденник пам'яті». Ніжну історію кохання Ноя, доброго, вродливого, цілеспрямованого, але бідного, та Еллі, трохи навіженої і звиклої жити в розкоші. Герої пронесли свої почуття крізь роки, навіть після того, як їх юнацький бурхливий роман закінчився. І ось доля знову зводить цих людей, щоб дати їм другий шанс. Шанс на вічне кохання. Роман починається і закінчується однаково. 80-річний Ной читає свої особисті щоденники. Він згадує все своє життя, все, що було хорошого і все, що було поганого. Але єдине, що залишається незмінним, на схилі років він все так же зачарований Еллі, як і при першій зустрічі. Тож, читаємо одну із найзворушливіших історій кохання сучасної української літератури – «Щоденник пам'яті» Ніколаса Спаркса.